Добрий вечір всім. Можна називається щось гарне? Поки ми тут, щось красиве, Олександра, давайте нам. Можете знімати вже, давайте. У виконанні нашого хору «Берегиня» під керівництвом Олександри Стравинської лунає пісня «На землі, в повітрі і на морі». На землі, в повітрі і на морі, Україна, знищить ворогі, рідні землі, українські зорі, були будуть тут спокійні. Десятяті ранкою тому розпочалася війна. Хоча кожного разу, коли ти виходиш на вулицю, це стрьомно. І особливо прямо там є сирена, коли лунає сирена. Одна справа, коли ти в будівлі, і тебе там 10, 12, 20 людей. А коли тут 200 людей збирається і лунає сирена, кожного разу стрьомно. Вона піднялася з Богом серці за своє. І одразу ж об'єдналася, і одразу любов є. Це одна з найменших команд загалом від... Амбіції у клубу, тому подивимося. Thank you.
Thank you.
Про шелтер? Це чарівне місце, і я дуже радий, що маю змогу бути причетним до цього місця.